області постраждало населення від початку. Це 628 осіб, з них вбито 161 та в тому числі 6 дітей. Поранених 467, в тому числі 33 дитини. Значить, повністю або частково пошкоджено 2190 об'єктів, з них об'єкти житлового фонду 1658. Нас знеструмлено 85 населених пунктів Баштанського та Миколаївського району, і ми там займаємося відновленням. Без газопостачання 842 об'єкти. Якщо казати про вчорашній обстріл, то там 5 об'єктів були, зараз хвилинку, це облздрава, це 5-та міська лікарня, дом дитини, обласна лікарня, лабораторний центр. Вони пошкоджені, але вони відновлюються зараз, бо вікна повилітали і таке інше. Що стосується до жертв, по місту це 15 людей, один загиблий. По місту Очакові це 207 загиблих та там 33 поранених. Це що стосується вчорашнього дня. Взагалі вони хаотично працюють по всьому місту, і логіку ми на зараз не можемо їх зрозуміти, окрім того, що це просто спроби нас налякати та посіяти якусь паніку. Ми тут зараз як одна сім'я, і виконавча влада, і місцева, всі разом, всі люди, волонтери, всі працюють. Але після тої ситуації, що була в Бучі та Ірпіні, ще більше додалося злості, ще більше додалося наснаги. Ніхто не хоче, щоб таке повторилося будь-де в світі. Я мовчу, що про Миколаїв. І зараз всі працюють в два рази краще і ще більше. Ну, я так скажу. Люди дуже злі, що таке відбувається на території Європи, в принципі. І ну, ми працюємо всі задля одної мети, для завершення війни перемогою.